Вітаю всіх наших телеглядачів, хто дивиться програму наживо з перших вуст. І сьогодні гостем нашої студії є міський голова Сміли Сергій Васильович Ананко. Вітаю вас, Сергій Васильович. Добрий вечір. Ви бачите на своїх телефонах, на своїх екранах телефони до нашої розмови. Можете приєднуватися і ви. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Ви одразу в прямому ефірі отримуєте всі відповіді на ваші запитання. А ми поки що починаємо із такого нагального питання, як ремонт доріг, адже сніг зійшов і одразу видно фронт роботи. Тобто вже намічений план, що буде в першу чергу, які дороги будуть ремонтуватись. Звичайно. З ходом снігу, зима в цьому році була складна. Сніг розставало, замерзало, потім знову розставало, знову замерзало. Звичайно, зійшли наші дороги. Найболючіша сьогодні дорога – це у нас є вулиця Героїв Холодноярців, вулиця Перемоги. Дійсно, повилазло там дуже багато ям. Ну і, звичайно, перехрестя Соборної і Перемоги – це гармата, пушка наша. Дуже великі ями, неодноразово ми їх засипали, але ніякого ефекту не дає. Звичайно, потрібно асфальтування. В цьому напрямку ми працюємо. Працюємо, зокрема, і з народним депутатом Завітневичем, працюємо з обласною державною адміністрацією. Буквально сьогодні я був в службі автомобільних доріг в управлінні капітального будівництва обласної державної адміністрації. Узгоджували плани, графіки ремонту доріг. Зокрема, в цьому році з коштів державного бюджету вже на сьогодні затверджена є сума 11,5 мільйонів гривень, які будуть виділятися на дороги міста Сміла. Це, зокрема, поточний середній ремонт буде здійснено вулиці Севастопольської, вулиці Перемоги до перехрестя гармати. Капітальний ремонт буде у нас по вулиці Чмиренка. Це біля кладовища на Трипільській вулиці, там в жахливому стані дорога. Це за кошти державного бюджету. Ну і приступаємо ми, тільки стануть погодні умови, вже є домовленість з асфальтним заводом, запрацював асфальтний завод перший в Ребедалівці. Ми приступимо до гармати і, звичайно, будемо усувати аварійну ямковість по вулиці Героїв Холодноярців і вулиці Перемоги. Крім того, вдалося нам ще залучити коштів державного бюджету 3 мільйони гривень. Ми хочемо також вулицю Незалежності від центрального перехрестя до вулиці Набережної. Ну і у нас великий об'єкт, який плануємо ми зробити в цьому році в програмі великого будівництва. Це дорога Н-01, про яку домовились ми в Укравтодорі. Поки що попередньо коштів на неї не виділено, тому що ми чекаємо виготовлення проєктно-кошторисної документації. Проєктно-кошторисну документацію ми зараз оголосили тендер, буде процедура закупівлі виготовлення проєктно-кошторисної документації. У нас 22 числа пройде аукціон. Я думаю, що будуть вже визначені проєктанти, які зроблять проєкт на нашу всю дорогу, і потім ми з цим проєктом звернемося в Укравтодор, звичайно, до народного депутата, для того, щоб окремою субвенцією Верховна Рада проголосувала виділення коштів на цю дорогу. Це буде таке велике будівництво. Крім того, за кошти міського бюджету, однозначно, ми зробимо в цьому році вулицю Кармелюка, яка в найжахливішому стані, частинку вулиці Кармелюка, це та, що в мікрорайоні Мала Яблунівка, де не проїзна вона вже протягом 3-4 років. Ну і, звичайно, будемо усувати аварійну ямковість силами Смілянського комунального підприємства «Комунальник». По всім вулицям міста зараз узгодимо графік, по яким вулицям ми будемо йти. Сьогодні, буквально сьогодні-вчора, управління житлово-комунального господарства об'їжджає вулиці, тому що є заявки деяких мешканців по деяким вулицям, зокрема таким, як сьогодні я був по вулиці Івана Франка. Силами комунального підприємства «Комунальник» ми там нічого не можемо зробити, і тільки потрібно включати, можливо, в наступному році, а можливо, по ітогам першого кварталу або півріччя будемо включати її в капітальний ремонт. Так само і продовження вулиці Ржевської, багато вулиць, де вже силами комунальника ми не зможемо усунути аварійну ямковість. Тому зараз аналізуємо ці всі вулиці, дороги, звичайно, звертаємося в області, ми через день буваємо. Додатково просимо виділення коштів. Ще буквально тиждень назад у нас було 8,5 мільйонів, сьогодні у нас вже 11,5. Все ж таки сподіваємося, і є завіряння нашого нардепа про те, що додатково, можливо, по ітогам кварталу нам також будуть довиділені кошти з державного бюджету, зокрема на ремонт доріг. Зрозуміло, і вже є перший смілянин, який хоче поставити запитання, тож, будь ласка, ми надаємо слово. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Алло, ви чуєте мене? Так. Добрий вечір. Це ви
Це вас турбують Кривунка Павла 14. У нас така проблема. У нас в нашому будинку та бивши гурток ДКПД. Тріщина. І це тріщина ще з 90-х років. Ви там писали кругом, здавалася комісія. У 2017 році приїхала комісія, зробила тут аналіз цієї тріщини. І висновок зробили, що йде загрожування ситуації. І з метою запобігання аварійної ситуації треба зробити організацію, яка має ліцензії, щоб провели. Я зрозумів запитання. Зрозуміла запитання. Технічне обстеження. І досі це не зроблено, так? Значить, в 17-му році, 18-му, 20-му і 3-го числа цього року ми робили листи міськвиконком. І до вас був. В березні місяці був до вас лист. Тобто ви бачили його, так? Ми просимо допомогти. Міський голова зрозумів запитання, ми будемо вже надавати відповідь, бо я чую, що там є ще додзвонювачі. Будь ласка. Я зрозумів запитання, звичайно. Ну, те, що створена була комісія в 2017 році, звичайно, вона ніяких юридичної сили не має. Було зроблено дійсно правильний висновок про те, що потрібно звернутися до ліцензованої організації і отримати висновок будівельників про те, що чому саме тріщина і чому саме як виходити з цієї ситуації. Я повернуся до цього питання, не готовий відповісти. Звичайно, звернення було в управлінні житлово-комунального господарства, ми перевіримо це питання, винайдемо підрядну організацію, я думаю, проведемо експертний висновок, зокрема, по цьому будинку, яка там тріщина і чому ця тріщина. Ну і хотів би також, щоб люди, мешканці міста, зверталися до голови ОСББ. У нас, в принципі, щомісяця проходить нарада з головами ОСББ. І це питання, якщо б дійсно будинок в аварійному стані, щоб воно піднімалося щоденно не від мешканців будинку, а щомісячно чи щотижнево від голови ОСББ. Звичайно, якщо там в критичному аварійному стані, будемо вишукувати кошти на проведення експертного висновку по загальнобудівельним роботам по цьому будинку. Дякую, слухаємо. Ще Смілян, доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. 78-го, 90-го, 92-го будинку зверталася для того, щоб проширити наш заїзд до наших будинків. Там є можливість, як би це нам зробити. Це вулиця Незалежності, я розумію, так? Да? Незалежності? Незалежності, так. Да. 88, 90, 92, три будинки ми зверталися. Ми зранку не можемо взагалі роз'їхатися, тому що виїзд один і він дуже вузький. Відповідаю одразу на запитання. Можливо, це можливо, звичайно, є було звернення, я його прекрасно пам'ятаю. Знову ж таки, в рамках великого будівництва дорога Н01 включає і вулицю Незалежності. Ми вже з проєктантами говорили про те, що якщо буде капітальний ремонт цієї дороги, то ми, звичайно, всі заїзди, всі виїзди ми будемо робити. І, зокрема, цей виїзд між 90-м та 92-м будинком, ми, звичайно, його розширимо. Якщо навіть станеться таке, що, ну, можливо, не будемо загадувати, якщо в нас в цьому році не буде програми великого будівництва, зокрема цієї дороги, там немає великої проблематики, силами комунального підприємства «Комунальник» розширити цей заїзд, там просто бордюрний камінь потрібно перенести на 1,5-2 метри в сторону. Ну, на зелену зону, так? На зелену зону. Прибрати зелену зону, перенести бордюрний камінь і розширити цей проїзд. Я думаю, проблематики не буде в цьому, і ми в цьому році обов'язково ці роботи виконаємо при настанні погодних умов, тобто літом, ну, осінню, можливо, ну, як затягнеться. А там ще завжди була проблема з ливневою каналізацією, там стояла калюжа. Зливова каналізація, там дійсно там є проблематика, ми от з проєктантами навіть виїжджали. Чому там проблема? Тому що зливова каналізація раніше йшла по вулиці Всій Незалежності і виходила біля села Будок в болото. Зокрема, та зливова каналізація ще в 2007-му, 8-му, 10-му, не знаю, в яких роках, біля автостанції вона була закопана в асфальт, і зливова каналізація не працює в тому
в тому стані, не працює в тій потужності, в якій вона повинна працювати. Тому що там завжди було біля 85-го будинку, навпроти 85-го будинку були провали. І коли великі дощі йдуть, там завжди збирається вода. Тому ми говорили з проєктантами, коли буде будівництво вже цієї дороги, то прокласти нову зливову каналізацію на всій протяжності N01 для того, щоб працювала зливова каналізація так, як вона повинна працювати. Тому що в нас зливові каналізації, в принципі, по місту знаходяться в дуже критичному, в деяких випадках, в аварійному стані. Дуже багато решіток зливової каналізації просто засипано сміттям. Тому не все місто має зливову каналізацію, але там, де ми маємо ефект, що десь переломані труби. Тому що зливова каналізація в ті часи, коли будувалась зливова каналізація, вона будувалася з бетонних труб. Бетонні труби, вони не такі довговічні, як металеві. Тому в деяких випадках у нас є переломи труби, зливова каналізація не працює так, як вона повинна працювати. Добре, слухаємо ще наших активних дозвонювачів. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Коли ви були директором комунальника, я дзвонив і просив посипку зробити проулок Лермонтова. Там заїзд і по проулку. Ви сказали, що ви зробите, що є нарізаний асфальт коло комунальника. Потім сказано було, що Федоренко десь вивів із цих кварт. У Хребтово лежить заявлення із осені. Ніхто нічого. Заїхати невозможно. Ніякої машини, тільки грузовий, розбита. Ніхто нічого. Кому надо ще обращатися, щоб зробили так планіровку і посипку? Що для цього треба? Вже нічого, вже до мене. Да. Раніше, коли був директором комунальника, ви все правильно сказали, можливо, обіцяв, але не все залежало від того. Не розпоряджалися ми тою асфальтною крихтою, розпоряджалися тодішні чиновники, тодішні керівники міста, які на сьогоднішній день асфальтної крихти, звичайно, немає, тому що вона вся була вивезена, вся підсипана, вся засипана. Де на яких вулицях, я вам доповісти не можу. Комунальне підприємство «Комунальник», у нього просто на зберігання знаходилася ця крихта, бо у нас відповідна є площадка для його зберігання. В цьому році при виконанні ремонтних робіт у нас буде, звичайно, асфальтна крихта. Провулок Лермонтова записав. Обіцяю, не забудемо. Протягом настання погоди, і коли перші будуть проводяться ремонти по асфальтобетонному покриттю, обов'язково виїдемо, подивимось, підсипемо, максимально все, що можливо, зробимо. Тому вибачайте, якщо не зробили в минулому році, в цьому році, думаю, зробимо. Вже в новому статусі, так тепер в новому статусі вже діватися мені нема обіцянки. Куди, да, і спихувати на когось теж немає куди, тому вже будемо робити. Добре, ще є запитання від смілян. Вам слово, доброго вечора. Немає, зірвали. Добре, тоді ми продовжуємо нашу розмову. Перед прямим ефіром ми дивились сюжет, що ви сьогодні були в лікарні, вже дивилися теж велике будівництво, на якій стадії воно реалізується. Які ще собі завдання побачили, чим може ще допомогти міська влада нашій лікарні? Ну, взагалі, скажу, на минулому тижні я відвідував столицю двічі, да? Були ми у нас там зустріч голів територіальних громад, зокрема і провладних, і непровладних територіальних громад. Були зустрічі з заступником міністра інфраструктури. Дуже позитивна річ, велике будівництво. Я дуже радий, що наш відділ охорони здоров'я, оскільки опорна лікарня, в нас минулому році зайшло велике будівництво для лікарні. Звичайно, є багато недоопрацювань. По тому ремонту ми сьогодні провели таку ревізію, подивилися на той ремонт. Було виділено 6 мільйонів 300 тисяч гривень на ремонт приймального відділення. В принципі, в порівнянні з тим, що було, зараз вже є на що подивитися. Дуже гарненько, дуже чистенько, якісно зроблений ремонт. Звичайно, дуже багато є доопрацювань. Це і потрібно закупити медичне обладнання, це потрібно закупити меблі, що ми перед собою ставимо за мету. Звичайно, ми сьогодні піднялися неврологічне відділення. Ну, воно в жахливому просто стані. І протікає дах. Ми зараз поставлено завдання, ми виготовимо проєктно-кошторисну документацію на ремонт даху і, можливо, на комплексне утеплення всієї фасаду будівлі, всієї міської лікарні. Звичайно, в наступному році будемо намагатися участвувати в програмі ДФРР, знову ж таки, за кошти державного бюджету, своїм співфінансуванням,
проєкт по лікарні, я думаю, ми будемо продовжувати. На сьогодні заступник міського голови Карло Тетяна Анатоліївна буде працювати, можливо, з підрядними організаціями. Хочемо порахувати кошторис ремонту неврологічного відділення. Але зрозуміло, що поки ми не зробимо дах, ні про який ремонт неврологічного відділення не може бути й мови. Тому дуже багато проблем по лікарні. Але сьогодні є приємна новина, що в нас все ж таки приїхало КТ. Скільки було противників того, щоб у нас було міське наше КТ, нам вдалося за допомогою обласної державної адміністрації, за допомогою програми президента «Опорні лікарні», все ж таки вдалося залучити кошти, не тільки кошти, а сам апарат комп'ютерної томографії. Сьогодні він уже до нас прибув. Загальна вартість його 11 мільйонів 300 тисяч гривень складає, оскільки в нас сьогодні надає послуги приватне підприємство комп'ютерну томографію. Є дуже багато нарікань до цього приватного підприємства, набагато нарікань до ціни. Тому ми хочемо найближчим часом, уже в цьому році, запустити свій комп'ютерний томограф. Зараз проводимо ремонт цього приміщення. Там є спеціальні вимоги, ліцензовані вимоги. Нам потрібно електроживлення туди підвести відповідне. Тому проводимо ремонт. Думаю, протягом 3, можливо, 4 максимум місяців ми закінчимо ремонт. Потім встановимо комп'ютерний томограф і будемо вже надавати послуги нашим мешканцям міста для того, щоб збільшити пакети послуг по НСЗУ, для того, щоб збільшити надходження коштів до міської лікарні, для того, щоб зменшити надходження з міського бюджету на утримання самої лікарні. Тому є отака прекрасна програма по великому будівництву, тому ми ставимо цілі і на наступний рік участвувати. В цьому році хотів би подякувати відділу освіти за проведену роботу, зокрема там пані Соколенко, пану Комарову. У нас в цьому році наша 11-та школа попала. Давайте ми трішки пізніше, бо вже дві особи чекають, і ми проговоримо ще про цьогорічні перспективи. Слухаємо ваші запитання, будь ласка. Добрий вечір, Сергій Васильович. Я задаю питання вже не вперше, воно вже почало викликати посмішку. Скажіть, будь ласка, все ж таки, всі обіцяють і нічого не робиться приводом пазусу в школі мистецтв. Дякую. Я ж пообіцяв, в цьому році ми зробимо. Просто не одразу, ну, так? Не то, що не одразу. Ну, зараз погодні умови не дозволяють нам це зробити. Але я сказав, в цьому році ми зробимо, і кошти ми передбачили в міському бюджеті на будівництво пандуса в школі мистецтв. Тому в цьому році обов'язково це буде виконано. Ну так, і також казали, що і в лікувальних закладах скрізь будуть перероблені і доведені до всіх нормативів, пандуси будуть робитися. В лікувальних закладах є вимога НСЗУ, жоден лікувальний заклад не отримає пакети послуг, поки не буде відновлені пандуси, тому це, ну, окрема програма, тому ми передбачаємо. А в школі мистецтв хоч і немає особливих вимог до НСЗУ, але я знаю, це запитання було і перед виборами, і після виборів. Я вам обіцяв, тому в цьому році ми обов'язково при настанні погодних умов літом ми зробимо пандус. Добре, слухав наступне запитання. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. А відкажіть, будь ласка, таке питання. Є район Мала Яблунівка, і там від лікарні і далі по маршруту 35 автобуса, далі там проїхати неможливо. Це район Смілий чи не Смілий? Смілий. І яке будуще цієї дороги? Вулиця Івана Мазепи, як правильно? Як там взагалі проїхати? Івана Мазепи вас питають вулиця, так? Ну, вже, мабуть. Ні. Демитрова вулиця, район Малої Яблунівки. Ні, зрозуміло. Зрозумів запитання. Дивіться, я на початку ефіру наголосив, що ми силами Смілянського комунального підприємства «Комунальник», я знаю, там одна ділянка дороги по вулиці Дімітрова, вона взагалі є непроїзна. Зверталися і мешканці, звертався і депутат ваш Криворучко Мар'яна. Тому ми обов'язково включимо в план. Якщо ми зможемо усунути аварійну явковість силами Смілянського комунального підприємства «Комунальник», то ми зробимо обов'язково це в цьому році. Якщо не зможемо, то будемо, можливо, тоді перепрошувати у вас до наступного року. Але якщо зможемо силами комунальника, ми вчора, сьогодні управління ЖКХ буде, завтра спеціалісти управління житлово-комунального господарства виїжджати по цим всім вулицям, робити дефектні акти без виключення по всім вулицям міста. Ми будемо їх обстежувати разом з спеціалістом Смілянського комунального підприємства «Комунальник». І ми потім
вони мені нададуть експертні висновки, по яким дорогам, по яким вулицям ми зможемо усувати аварійний якогось, а які потребують вже безпосередньо капітального ремонту. Тому і за Дімітрова вулицю обов'язково не забудемо. Там, що у вас є проблемна вулиця Івана Мазепи, в мікрорайоні Мала Яблунівка, за вулицю Кармелюка вже я наголошував, тому обов'язково думаю, що в цьому році, якщо силами комунальника, то зробимо в цьому році, якщо не зможемо, то в наступному році вже будемо передбачати кошти на поточний або капітальний ремонт. Добре, сьогодні дуже активні сміляни, тож майже шквал запитань. Ми слухаємо вже наступного нашого телеглядача. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. А скажіть, будь ласка, можна возле третьої школи в районі здравоохранення якусь поставити... поставить какой-нибудь полицейский, чтобы дети могли спокойно проходить. Вот Черкасская трасса, она такая... Ну да, там пожвавленный рух на великой швидкости, так вы имеете на увазе? Да, да, да. И они, когда выезжают с светофора, они сразу набирают скорость. А дети как раз в третью школу идут, особенно утром. Можно как-то что-то это решить? Ми вас почули, добре, будь ласка, чи можливо це взагалі, наскільки почули, складно? Да, почули запитання, дивіться, по лежачим поліцейським є відповідна специфіка, потрібно погоджувати їх через транспортну комісію, погоджувати з представниками ДАІ, я записав запитання, я не готовий зараз відповісти з приводу лежачого поліцейського. На сьогоднішній день у нас стоїть завдання хоча б наносити вчасно дорожню розмітку, яка, ну, відверто ми всі, я особисто водій, і не завжди ми звертаємо уваги на знаки, а звертаємо більше на дорожню розмітку. Тому ми в цьому році, знову ж таки, перспективні плани. Ми хочемо, чи вірніше не хочемо, залучати підрядні організації на нанесення дорожньої розмітки. Ми передбачили кошти, вірніше, пройшла бюджетна комісія, 24-го відбудеться сесія, передбачили кошти на закупівлю машинки, яка наносить дорожню розмітку для підприємства СКП «Комунальник», і будемо намагатися в цьому році, ми порахували, що це буде в рази дешевше, ніж наймати підрядні організації, тому ми будемо в цьому році все ж таки пробувати силами СКП «Комунальник» наносити дорожню розмітку, тому що за 120 гривень за квадратний метр нанесення дорожньої розмітки ми платимо, я рахую, платили шалені кошти з міського бюджету, а та дорожня розмітка у нас, як показує практика, із осені до весни вона не вистаює, просто вона зношується, я не знаю, якою там фарбою вона наносилась. Тому по лежачому поліцейському, чесно, обіцяти нічого не буду, винесемо це питання на транспортну комісію, обговоримо. Ну і лежачий поліцейський, хотілося просто сказати, що це не маленькі кошти по його установці. На сьогоднішній день ми оголосили тендер по управлінню житлово-комунального господарства по закупівлю, знову ж таки, лежачих поліцейських, які плануємо самі ж таки своїм способом і своїми силами встановлювати, силами комунального підприємства. Але тут є великі запитання, тому що це все повинно пройти погодження у відповідних службах і в дорожніх, і в ДАІ, і всіх інших. Ну, а хоча б переконувати, у них же теж є свої якісь програми, що це все-таки навчальний заклад, дивіться, безпека дітей. Навчальний заклад, якби то, більше навчальний заклад знаходиться на перехресті гармати, там світлофора. Там далі я вже зрозумів, де це біля фабрики, біля швейної фабрики, біля Горздрава, там два таких пішохідних перехода, де, в принципі, машини не зупиняються як зі сторони Черкас, так і в сторону Черкас. Ну, і транзитного там транспорту багато який. Транзитного транспорту там вистачає, там дійсно і діти, і дорослі стоять і по 5, і по 7 хвилин на дорозі, поки перейдуть дорогу. Запитання зрозуміле, не хочу нічого обіцяти з цього приводу, поки не вияснимо ситуацію. Добре, давайте тоді продовжимо все ж таки більш на позитивній ноті про 11-ту школу, що вона увійде в цьому році у теж у велике будівництво. Я вже майже не пам'ятаю навіть скільки років дзвонили в прямі ефіри саме за цей навчальний заклад, що він потребує саме от ремонту фасадної частини, що школа велика і наповнена гарна всередині, а от ззовні неприваблива. Ви знаєте, я, якщо чесно, не вірю, можливо, і сьогодні трішки. Я вже знаю результат, я знаю, що результат позитивний. Це дуже велика була кропітка робота, тому що коштів по державному, по ДФРР на область було виділено дуже мало. В загальному там близько 90 мільйонів гривень. І з нашим проєктом з 15 мільйонів гривень ми розуміли, що ми не будемо на першому місці, тому що є вся область і є дуже багато значимих об'єктів. Тому ми, особисто я,
попросив підтримки у нашого нардепа Завітнєвича. Він нам допоміг. В якому плані допоміг? В тому плані, що є кошти соціально-економічного розвитку, які передбачаються відповідно для відповідних територій за рекомендацією відповідних народних депутатів. Тому ми кошти співфінансування з міського бюджету в сумі 2 мільйони гривень, 4 мільйона там, з копійками – це кошти ДФРР, і 9 мільйонів гривень нам допоміг Олександр Михайлович Завітнєвич. Це за кошти соціально-економічного розвитку. Це нам вдалося все ж таки назбирати 15 мільйонів гривень, і буде вже в цьому році реалізований проєкт в рамках великого будівництва. Це утеплення фасаду, заміна всіх віконних блоків по 11-й школі. Це такий масштабний, значимий проєкт. На минулу п'ятницю ми збирали депутатів, тому що є вимоги обласної державної адміністрації, що замовником робіт буде управління капітального будівництва обласної державної адміністрації. Ми з приводу цього не заперечуємо, тому вони будуть проводити тендер. Єдине, що ми зараз чекаємо, в області цей проєкт погоджений. Чекаємо постанову Кабінету міністрів, де він вже буде чітко передбачений у постанові Кабінету міністрів. Тоді управління капітального будівництва, сьогодні я розмовляв з керівником, вже буде оголошувати процедуру, тендерну процедуру, тобто закупівлю робіти послуг через систему ProZorro. Тому чекаємо, я думаю, це перша ластівка, яка по великому будівництву в цьому році пройде. Я думаю, взагалі з такою підтримкою обласної державної адміністрації. Хотіла подякувати і голові обласної державної адміністрації Скічку, який все ж таки приклав свої зусилля до цього, і народному депутату. І все-таки в місті в нас довго, я не хочу говорити в ефірі, яка була боротьба, між якими містами, між якими селами. Звичайно, кожен голова територіальної громади переймається і переживає за свою територіальну громаду. Тим паче я переживав за свою, тому у нас була така негласна війна. Але я вважаю, що все ж таки місто Сміла перемогло в цій війні, і з 90 мільйонів нам вдалося залучити в загальному 15 мільйонів. Да, це співфінансування 2 мільйони з нашого бюджету, але 20, не 15. Зрозуміло, і вже чекає смілянин, щоб поставити запитання. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Прошу підказати, пане мере, чи є в планах нашої міської ради зробити тротуари по вулиці Тараса Григоровича Шевченка, починаючи від світофора і закінчуючи залізничною лікарнею? Я запрошую прийти, отак як після дощу, і пройтися зверху до самого низу. І побачу, в якому стані буде ваша обувачка, ви самі, і які там взагалі тротуари. Це навіть не тротуар, я не знаю, як це можна назвати. Там навіть обійти важко. Його там взагалі немає практично. Так що я запрошую всю міськраду просто пройтися в тіні і хоч десь на замітку собі взяти, що тротуар ці треба в Сімілі зробити. Це одна з центральних вулиць міста Сміла. І названа дуже гарно, Тараса Шевченка. А в ній то перейменуйте її назад, вулиця Стяпська. Вона більше підходить, знаєте? Дякую. Будь ласка. Дивіться, ваш песимізм я розумію. Октябрська, Шевченка, перейменована вона була до нас. Я вам чесно, тротуари у нас в місті не тільки по вулиці Тараса Шевченка, в загальному по місті. Я вас можу запросити на вулицю Незалежності. Я активний є користувач пішохідних тротуарів. Зокрема, по вулиці Незалежності тротуари у нас вкрай жахливому стані по всій території міста. В тому числі по Тараса Шевченка, я знаю цю проблему. Але обіцяти, що в цьому році буде тротуар, я пообіцяти чесно, відверто не можу. Тому що у нас вкрай занедбаному стані, ви знаєте, наше знаходиться житлово-комунальне господарство, у нас вкрай занедбаному стані знаходиться дорожнє господарство, теплове господарство, водопровідно-каналізаційне. Тому просто сьогодні пообіцяти в прямому ефірі, що в 2021 році буде зроблений тротуар по вулиці Тараса Шевченка, відверто каюсь, не можу. Не зробимо в цьому році однозначно. Але на перспективу це було і в моїй програмі, і я про це мрію, про все ж таки про те, щоб у нас були дійсно достойні пішохідні тротуари, по яким можна було пройти і в зуванці нормальній, і не замочити ноги, і всьому іншому. Тому що там, якщо ми беремо сквер по вулиці Тараса Шевченка, взагалі відсутнє асфальтобетонне покриття туди, в сторону Тараса Шевченка, в сторону лікарні. Взагалі відсутнє, там просто багнюка лежить. Я знаю прекрасно тротуари, але чесно, відверто кажу, пообіцяти в цьому році зробити ми їх не можемо. За відсутністю коштів міського бюджету.
А от проблема одного із найбільших платників податків, чи це була Шевченківська дирекція залізничних перевезень, вам теж від попередників залишився там поганий спадок і погані стосунки. Чи вдалося налагодити їх і щось поправити цю ситуацію? Стосунки, звичайно, вдалося налагодити. Ми налагодили стосунки і з Малинкою Миколою Івановичем, він є членом виконавчого комітету нашого. Ми співпрацюємо із залізничниками, тісно в тісній співпраці. Звичайно, там реформа йде загальнодержавна в галузі залізничного перевезення. Реформа болюча, тому що і це локомотивне депо, були в мене представники локомотивного депо. Якась незрозуміла реформа йде зверху, потім спускається донизу. Але все ж таки нам вдалося зупинити цю реформу в цьому році. Були перемовини, знову ж таки, з народним депутатом Завітневичем. Були перемовини його з керівником «Укрзалізниці». В цьому році, зокрема, реформа локомотивного депо не застосується, не буде застосовуватися. Реформи по залізниці, які попередниками нам, в принципі, були втрачені, тому що залізниця не вимагає, а просить відшкодування пільгового проїзду по залізничному транспорту, тому що пільговики їздять, а пільговий проїзд не відшкодовується. В минулих роках пільговий проїзд не відшкодовувався. Це найбільший платник, ви правильно сказали, податків і зборів в місті Сміла. Цей податок за землю, це ПДФО. Тому, звичайно, керівником «Укрзалізниці», ну, нашого підрозділу, були деякі підприємства перереєстровані в інших містах нашої області, це в Кам'янці, це в Цвітково, це в Знам'янці, деякі місця, де люди зараз сплачують ПДФО, тим самим ми втрачаємо податки. Ну, на сьогоднішній день ми дійшли згоди, що все ж таки ті підприємства, які залишилися в «Укрзалізниці» на території міста, вони тут залишаються. Податок за землю у нас поки що «Укрзалізниця» сплачує. Звичайно, якщо оформить державний акт на землю, ми це прогнозуємо і ми над цим працюємо. Ми, звичайно, втратимо близько 16 мільйонів гривень податків і зборів до нашого міського бюджету. На сьогоднішній день поки що є так, як є. Співпраця налажена, ми працюємо з залізницею. І думаю, що реформи загальнодержавні, все ж таки нашого Шевченківського вузла, ну, не коснуться або коснуться в якнайменшій мірі. Зрозуміло, я бачу, що час нашої програми спливає. Є у нас останній дзвінок, я так розумію. Будь ласка, ми немає вже дзвінка. Добре, ну тоді мусимо вже завершувати, якщо вже немає смілян, які хотіли поставити своє запитання. Я дякую вам за відповіді. Дякую. Ті, що ви надали. Дякую всім смілянам, які сьогодні були активними, які дивились цю програму і цікавляться долею і проблемами свого міста. Всього найкращого. До побачення. До побачення.